Та й, дорогі друзі, все буде Україна. На вулиці осінь, чарівна пора. Збираємо яблука. І сьогодні відео про один дуже цікавий сорт, врожаю якого я чекав, ну, 4, певно, роки. Ось така яблуня вже виросла. Є питання, звичайно, до формування, я його виправлю. А ось яблуко. Ну і багато впало. Називається вона Баямаріса. Яблучко середнього розміру. На дотик воно ще тверде, тобто воно би полежало, напевно, не пізньоосіннє. Чому купив? Воно всередині має бути червоним і має бути найсмачнішим з усіх червоних. Ну, порівняти мені нема з чим, буду порівнювати з звичайними сортами. Так що вперед. Дійсно, всередині маємо ось таку красу. Трошки камера спотворення. Ось так правильний колір. Дійсно, всередині червоне. Ну, як на мене, це дуже красиво. Залишилося на смак. Якщо ще на смак таке красиве, як на колір, зараз скажу. З'їв із задоволенням половинку яблука. Смачне, кисло-солодке. Дуже соковите яблуко. Я навіть не сподівався, ну, думав, що там якісь відмінності будуть гірше. Ні, це звичайне добре яблуко. Але дивіться, який колір. Так що експеримент з Баямарісою вдався. Чого так довго чекав? Насправді це десь третє плодоношення вже. Просто там було по кілька яблучок, і я приїздив тоді, коли їх вже там не було. Ще не встигав я на врожай. І для того, щоб провести ось таку дегустацію і презентацію. Тому вирощуйте красиві червоном'ясі сорти яблук, успіхів та щедрих врожаїв.